Поки городяни відпочивають, крадії працюють. Правоохоронці кажуть, часто квартирні зловмисники промишляють саме влітку. Щодня грабують 8-10 приміщень. Це статистика по області. Тільки за 8 місяців цього року зареєстрували понад 4 тисячі крадіжок. З них більше 2 тисяч сталося у квартирах. Втім, це на 30% менше у порівнянні з попередніми роками. Таку тенденцію пояснюють тим, що у 3 рази збільшилася кількість приміщень під наглядом. Тільки Державна служба охорони в області охороняє більше 6,5 тисяч квартир. Не всі преступні посягательства на ці квартири відбувалися стандартно. Тобто, зачастую це також двері, але також використовуються окна і лоджії. Іноді пожежна лестниця, яку, якщо просто при внимательному осмотрі, видно, що від пожежної лестниці достатньо зробити шаг, щоб попасти, наприклад, на подоконник, уцепитися за це, а стеклопакет не представляє великої проблеми для його вскриття.